конкурси будуть дуже цікаві і будуть спрямовані на витривалість, на міцність наших татусів, на спритність і мудрість наших матусь. Ну і головне, що діти будуть бачити, як їхні батьки підключаються до спортивних змагань. Їм дуже приємно бачити, коли хтось виграє в цих змаганнях. Зараз, коли в Україні є не найкращі часи, отаке питання відповідальності і за своїх дітей, і такі родинні цінності, вони дають таке, ну, психологічне підґрунтя сильне і так далі, допомогу дітям, батькам. Оце спілкування живе на возусі, на спортивному майданчику, воно однозначно дуже емоційно і психологічно збагачує сім'ю.